Жнива у розпалі. Аграрії Дніпропетровщини вже зібрали перший мільйон тонн зерна. Пан Олександр прогнозує, його аграрне підприємство цьогоріч зможе зібрати 3,5 тонни пшениці з одного гектара. Це в півтора рази більше, ніж торік. Один колосок – це 1 грам зерна. Це немного. Ну, в даний момент, я тут думаю, у нас десь 0,8, більше нету. Пшениця год сложний, була тепла зима, були осадки, тобто пшеницю воно просипалась зимою. Попри неідеальні природні умови, врожай гарної якості, розповідає аграрій. Качество зерна вище, класність зерна, процент білка і клейковини в ньому більше. Пан Віталій – комбайнер. Він збирає врожай вже багато років. Розповідає, робота хоч і важка, але йому до душі. З 7 ранку обслуговуємо комбайни, з 9 починаємо косити і до 9 вечора. Врожай непогані. Пшениця сипе під 40 центнер, може навіть на окремих полях і більше. Так що стараємося убрати качественно. Комбайнери і жнивують, і освоюють ще одну актуальну професію – блогера. Відео для соцмереж знімають прямісінько за кермом комбайна. Отак ми працюємо, все на ходу. На Дніпропетровщині вже накосили понад 710 тисяч тонн озимої пшениці, більше ніж 300 тисяч тонн озимого та майже 90 тисяч ярого ячменю. Зібрали й 24 тисячі тонн гороху. Аграрії області накосили перший мільйон тонн зерна. За цим показником регіон у трійці лідерів України. Саме по нашому регіону там дуже хвилюватись нема чого. Ми зібрали на сьогоднішній день понад вже половини запланованих площ, тобто збирання йде непоганими темпами. Ну, тут трошки дощики нам перебили збирання, але я вважаю, що дощики теж потрібні на кукурудзу, на соняшник. Дві третини зібраної української пшениці піде на експорт до країн ЄС, в Африку, Єгипет та Азію. Лідія Дмитрашко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».